Про гроші. З бюджету на 2014 рік низка округів Донеччини отримають чималі кошти на пожвавлення соціально-економічного розвитку. Як повідомляє низка засобів масової інформації для 64-го округу Андрія Клюєва, це Артеміс і Красний Лиман передбачили 64 мільйона гривень. 59-му округу з центром у Мар'їнці можуть дати для розвитку більше 13 мільйонів. Для порівняння. Львову передбачили субвенції майже на 2 мільйона гривень.